Фонтани, що б'ють з-під землі через аварії на магістралі, тимчасова відсутність холодної води у будинках та струмки, які утворюються на дорогах. В соціальних мережах харків'яни доволі часто викладають фото та відео із наслідками поривів труб. У КП «Харківводоканал» визнають, більшість мереж у різних районах суттєво зношені, тому потребують ремонтів. Роботи проводять поступово, розповідають харківські комунальники. Звідси й численні розриття по місту. Швидкість залежить від кількості робочих рук та фінансування. По масштабним роботам зараз найкрупніша робота – це перекладка водовода по вулиці Алчевських Артема, бывшая. Вона вже проводиться. Це зношений водовод, який доставляв дуже багато проблем городу, надежному водоснабженню центру міста. Ми його ведемо якраз за гроші міського бюджету. Кроме этого, мы перекладываем внутриквартальные линии, особенно там, где ремонтируется дорожное покрытие, чтобы потом туда не возвращаться. Левова частка мереж, говорять фахівці, прокладалася ще у радянські часи. Аби ремонтувати їх зараз та проводити масштабні реконструкції, залучають кошти із місцевого бюджету, а також гроші Світового банку. Але ціни на деяке обладнання та потім роботи по його заміні, наголошують, космічні, особливо якщо це стосується системи водовідведення та функціонування очисних споруд. Протягом останніх 15 років переклали близько 40 кілометрів труб, підкреслюють комунальники. Але це мізер у порівнянні з загальним потребами Харкова. Очень серьезная проблема, особенно железобетонными коллекторами. А в Харькове тоннельные коллектора есть, которые находятся на глубине от 9 до 50 метров и диаметрами до 3-4 метров. Здесь, конечно, проблема есть. И это требует мер по перекладке и санации этих коллекторов. Спільні проблеми водоканалів країни обговорювали їхні представники під час конференції у Харкові. У 2020-му до усіх існуючих питань додалася ще й криза через коронавірус. Деякі проекти довелося поставити на паузу або зменшити темпи реалізації. Одна з найболючіших проблем для більшості регіонів – забруднення водойм нечистотами у селах та селищах через відсутність каналізації. У нас є величезна проблема в Україні. Лише 3% населених пунктів, мається на увазі сільських населених пунктів, каналізовані. І це величезний ринок, який має все ж таки розвиватися. І саме тут має працювати державна підтримка підприємств. Саме для того, щоб ми не зупинялися, мається на увазі в цілому Україна в цьому напрямі, тому що зараз величезна екологічна проблема. В Україні склалася ситуація, коли поверхневі води в окремих регіонах і частина підземних не відповідають вимогам санітарного законодавства до джерел водопостачання за рівнем забруднення. А в деяких областях очисні споруди, технології та способи знезараження не спроможні очистити питну воду до потрібного рівня, зазначають фахівці. Аби вирішити ці проблеми, коштів, що виділяються із місцевих бюджетів, недостатньо, а недофінансування від держави вже стало хронічним. Лариса Говина, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.